Цього зимового дня до актової зали районного будинку культури поспішали і діти, і дорослі. Адже до нашого селища із новорічною виставою на запрошення благодійного фонду «Фортеця» завітали актори Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського. Бажаючих подивитись новорічну казку від благодійного фонду «Фортеця» агенти новорічної безпеки виявилось надзвичайно багато. Навіть більше, ніж місць у залі. Але всі дружно вмощувались і в захопленні очікували дивовижних пригод від головних героїв. А ті, в свою чергу, не забарились. Але якщо в тебе є справжні вірні друзі, вони завжди врятують. Я скажу нашим друзям, казковим персонажам, і вони допоможуть тобі. Дякую, дякую тобі, Феє. А ще в нас є дуже багато друзів діток. Дітки, ви допоможете мені врятувати Кая? Дякую вам, дітки, дякую. Отже, вирушай в дорогу і чекай на допомогу. І пам'ятай, я завжди з тобою. Дякую, дякую тобі, Феє. Щастити буває. Дякую, дякую тобі. Річне свято ступило на порі, щоб весело і радісно могли ми святкувати, щоб всюди на планеті лунав веселий сміх. На сцені цього дня були Кай і Герда, кіт у чоботях, чарівна фея, спляча красуня і, звісно ж, негативні персонажі, які намагались сіяти зло. Актори разом з глядачами активно боролись проти розбійників і, врешті-решт, з допомогою Діда Мороза добро перемогло. Щирими посмішками та гучними оплесками дякували юні глядачі артистам та організаторам вистави за такий чудовий дарунок – незрівнянні емоції в переддень Нового року. А по завершенні новорічної казки на кожну дитину чекав солодкий новорічний подарунок від благодійного фонду Олександра Ференця «Фортеця».